Всім доброго дня! Сьогодні у нас доволі цікава тема. Ми сьогодні будемо з вами намагатися робити відтворення, тобто відтворимо фасадну частину, те, що ви зараз бачите на екрані, за допомогою двох софтів, це 3D Max та Archicad. Саме такий, скажімо так, мікс я вибрав сьогодні, і далі ви побачите, і я поясню, що і як, і навіщо все це використовувати. Значить, задача буде полягати в тому, що у нас, окрім фотографії цієї, нічого немає. І нам потрібно зробити модель, просторову модель, оцю фасадну частину цього будинку. Доволі прекрасного будинку в місті Одеса, Україна. Значить, за допомогою 3D Max або при використанні 3D Max ми сформуємо масштабність, основні габарити цього нашого фасаду. За допомогою Archicad ми виконуємо основні елементи, це вікна, двері, карнизи, все, що ви зараз бачите, те, що присутні на фасаді нашому, цієї будівлі. Це ми будемо використовувати для фасаду, тобто формування фасадного креслення, а також розрізу або декілька, або два розрізи ми зробимо по нашому по зовнішній стіні, щоб зрозуміти переріз оцих карнизів, всіх елементів ордерної структури цього нашого фасаду. Посилання на звідки я взяв, що це за сайт, що це за люди, я залишу в описі до цього відео. Ви подивитесь, там дуже багато, це місцеві наші фотографи, які ще доволі давно, ще до ковіду, вони над цим працювали. Над цими фотографії створювали, скажімо так, чудовий продукт задля теж фіксації збереження нашого надбання міста Одеса. Значить, завдання буде полягати в чому? Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб, наприклад, у нас немає нічого, крім цієї фотографії, але нам потрібно зробити модель. Якраз це я покажу певним методом, як ми відмасштабуємо і зрозуміло, що віднайдемо основні габаритні розміри. Це можемо використовувати для будь-яких цілей, для візуалізації, навіть і для проєктних рішень. Зрозуміло, що цей метод не є чимось таким найточнішим, скажімо так. Точніше, це зрозуміло було б використовувати в даному випадку, наприклад, фотограметр, архітектурну фотограметрію для сканування, наземного сканування, наприклад, цього фасаду. Тоді зрозуміло, що там похибки є в трьох категоріях від 1 мм до 10 плюс міліметрів, там 10-15. Це теж не так мало, але розкид не такий, як може бути тут. Але нам потрібно саме сформувати, скажімо так, габарити і основні форми повторити один до одного. Якщо у нас буде певні неточності, зрозуміло, що для будь-яких цілей це може бути неважливо. Сам принцип використання може бути широкий, такий, як, наприклад, як ми робимо з вами в тому відео, про яке я на початку сказав, у мене на каналі є, там, де я якраз і показую оцей наш приклад формування, приклад вписування чогось архітектурного вже на існуюче фото. Значить, це перше. Тепер переходимо до нашої програми 3D Max. По-перше, ми перевіряємо Customization Unit Setup. Ми будемо працювати в міліметрах, перевіряємо, щоб це було в міліметрах. Добре. Далі у нас ми перевіряємо ще один момент. Тут можемо поставити на Face. Заходимо там, де у нас слово стандарт або High Quality, я не знаю, як буде за замовчування у вас. Або перше, або друге, щось з цього. Ми заходимо в Viewport Configuration. Нас цікавить якраз ця перший слот Display Performance і особливо перший параграф Viewport Image and Textures Display Resolution. Це для того, що це таке? Це якраз візуальне зображення якості, якісь текстур, бітмепів в самому viewport, будь-якому viewport. Зараз це перспектива, будь-якому viewport. Значить, за замовчення у вас буде стояти отакі цифри. Це я вже змінив. Я рекомендую їх підвищити кратно 2, тобто в 2 рази більше, 2048, 2048. Що це означає? Це якби формую мінімальну таку пропускну спроможність або ліміт по якості завантажуваних текстур або використаних текстур в нашому viewport. Це саме візуально, це не стосується ні візуалізації, це тільки в нашому вікні перспективи. Тому для цього є у нас такий параметр, ми його підвищимо до такого середнього мінімального
рівня, і все у нас буде добре. Добре. Тобто у нас не буде наш 3D Max, наприклад, у нас текстура 4К або 8К. Я хочу, щоб не сильно наш Max не сильно обрізав якість нашого бітмапу. Тому я ставлю таку фіксовану, лімітовану позицію, і тоді він буде сприймати вже не на 1024, а вже на 20. Тобто якість буде трохи краще. Більше ставити можна, але в даному випадку не рекомендую, цього буде достатньо. Нажимаєте на Apply OK, я не буду, тому що в мене все нормально, але одразу вона не запрацює, вам потрібно буде перезавантажити Max. Відкривайте заново на нову сцену, в якій ви почали працювати. Ну і починаємо працювати. Це перший етап. Те, що я розказав про такі невеличкі налаштування. Далі нам потрібно завантажити саму картинку в наш viewport. Це дуже легко робиться, з папки просто переміщуємо її в наш viewport. Тут нам environment не потрібен, нам потрібно тільки viewport. Віджимаємо галочку, залишаємо тільки тут, нажимаємо ОК, все. Тепер у нас завантажилась наша фотографія, наш viewport 3D Max. Далі ми бачимо, що у нас немає масштабу. Тобто він трохи не такий, як потрібен. Коли ми нажимаємо нам потрібно зараз сформувати це якби продовження другого етапу, це сформувати, давайте це буде третій етап. Значить, другий етап – це завантаження. Третій етап – це відмасштабування самої картинки в нашому viewport. По-перше, нам потрібно встановити кадр. Ми нажимаємо на комбінацію клавіш Shift-F, але зрозуміло, що нам такий формат не підходить. Бачимо, що таке все прямо сильно спресувалось. Да? Тобто ми заходимо в Render Setup або F10 на клавіатурі. Неважливо, який рендер, нас це не цікавить. Вкладочка Common, Output Size, ми тут вибираємо Custom і дізнаємося докладні властивості нашого Resolution, розмірів. У нас тут висота 888, ширина 1000. Так, ми її виставляємо тут. Ширина у нас 1000, а висота у нас 888. Можемо нажати замочок, в принципі, можна нажимати. Зараз ми встановили реальну пропорцію кадру, який ми зараз завантажили до 3D Max. Все. Це третій етап. Четвертий етап. Четвертий етап якраз підготовка до цього масштабування. Перед цим, зрозуміло, нам потрібно виставити перспективне зображення, яке повторює або яке зображує наша фотографія, або як перспективне скорочення має саме ця фотографія, тому що зараз, бачите цю сіточку, можемо вийти сюди, наприклад, ми бачимо, що тут у нас своя перспектива, що тут в будь-якому вікні внутрішня перспектива 3D Max. Нам це не підходить, нам потрібно сформувати, як вона отут є, на самій фотографії. Значить, що ми робимо? Ми заходимо в інструмент, Utilities, да? Вибираємо інструмент Perspective Match. Тут ми нажимаємо на слот Show Vanishing Lines, і у нас виникають такі дві пари, по парам точніше, 3 пари наших осей головних. Це Z, Y та X. Зрозуміло, що Z – це у нас синій колір, зелений колір – це у нас Y, і червоний колір – це у нас X. І тепер ми повинні зараз, це воно нам показує, бачите, вони змінюються, тому що я трохи повертаюся, певні маніпуляції в сцені я роблю, тобто я то щось повертаюся, віддаляюся і тому подібне, змінюю висоту і тому подібне нашого таргету, внутрішнього таргету нашої камери. Та камера це ви, а таргет це куди ми там дивимося. Воно все присутнє. Зараз мені потрібно налаштувати саме перспективу під це фото. Як ми це робимо? Значить, ми просто оці лінії, які відповідають нашим певним осям, ми переміщимо їх в зазначені місця, де ми можемо повторити по фотографії такий нахил, кут оцих ліній, які відповідають, ще раз кажу, нашим осям. Ще раз, синій Z, X – це червоний, зелений – це Y. Зараз ми з вами сформували направлення по Z. Далі давайте сформуємо по X. По верхньому. Не забувайте, що у вас є пара, тому це таке, знаєте, як уточнення, певне уточнення одної лінії, одної вісі та другої. Тепер давайте сформуємо з Y. Зрозуміло, що
Перші лінії, з яких ви починаєте, буде трохи простіше. Коли вже підходите до останнього цього налаштування, наприклад, в даному випадку це у нас Y, буде трохи складновато. Але воно трохи вже, знаєте. Чому цей метод, я його показую, використовую? Тому що цей метод, він якраз формує не по 2 точкам сходу, да, а саме по 3 точкам. Тобто фотографії для того, щоб відтворити правильний масштаб, ми повинні використати всі лінії, тобто значить, не по 2, а по 3, зрозуміло. Да? Тобто точки сходу повітряна, да, скажімо так, перспектива, ну і звичайно, перспектива по 2 точкам до нашого горизонту. Тоді ми зловимо цей от масштаб, зловимо ці от моменти, і буде більш-менш точне відображення нашого будинку. Далі ми це все зробили, нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl-C, ну, Ctrl-C на клавіатурі. Воно у нас якби показує нам нашу формує камеру, точніше, щось я таке хотів сказати. Просто формує камеру, щоб ми зафіксували наші ці маніпуляції, які ми зараз з вами зробили. В принципі, з камерою це не пряма рекомендація, тому що ви можете її використовувати, можете не використовувати. В таких точних, доволі делікатних, скажімо так, да? Камера інколи нестабільно працює, тобто вона може трохи погіршувати стан цих от наших ліній, тому краще працювати, можете працювати з камерою, можете працювати без неї, просто в viewport, але зрозуміло, що з камерою йде гарна фіксація, без камери трохи може щось відхилення якесь створитися, тому вам краще охайно, звісно, працювати. Тому такі от моменти можуть виникати. І так, ми з вами налаштували всі ці лінії, тепер давайте, це якби 4-й етап закінчили. 5-м етапом це нам потрібно все ж таки до чогось перемасштабуватися, щоб ми відчували оцей от масштаб. Значить, давайте ми з вами зробимо от що. Створимо, тобто воно пропадає, да, зрозуміло, але вони, налаштування нікуди не втрачаються, просто ми їх не бачимо. Тобто, якщо ми тут нажмемо Hide Vanishing Line, тобто ми їх не бачити не будемо. Тепер переходимо в наші Create, стандартні ці примітиви і вибираємо Plane. Нам потрібно до чогось прив'язатися. В даному випадку, якщо ми там, наприклад, самі пофотографували, ми поставили якусь там розмірну одиницю, там, метрову там, палицю якусь тому подібне. В даному випадку у нас такої змоги немає, тобто нам прислали фотографію, бо багато чинників може бути. Ми, наприклад, можемо прив'язатися або до доволі точних і фіксованих розмірів зовнішнього блоку, давайте не або, а прив'яжемо саме до нього, до зовнішнього блоку кондиціонеру, який, от бачите, ви на фасаді. Це не надточно, це от як про те я і кажу, що даний метод, звісно, він не про велику точність, це просто про відтворення певної геометрії, яку ми можемо використовувати, не в суто, звісно, там проєктних рішень, це для різних певних уточностей, формування взагалі такої, скажімо так, бібліотеки для різних цілей і певного там візуалізації. Я не буду повторюватись, тобто знайдете, де це можна використовувати. Це дійсно доволі широкий спектр використання того самого інструменту Perspective Match. Формуємо плейн, давайте краще на нашому фасаді. Тут можемо забрати. От у нас він є. Переміщуємо його, можемо вже на перспективі, переміщуємо його от сюди. І якби масштабуємося. Тобто ми не зменшуємо масштаб оцього нашого, скажімо так, об'єкта. Да? Ми не застосовуємо таких методів. Але ми, якби віддаляючись, ми підлаштовуємося під фотографію нашу. От ми, в принципі, вже скажімо так, ми виставляємо тут значення обов'язково. Значить, фіксація оцього нашого елементу, те, що я сказав, це у нас буде що? Це у нас буде
450 на 700 це такий середній розмір, який застосовується в даних випадках. Ну, і не застосовується, маю на увазі, мають габаритні розміри зовнішні блоки. Ну, якщо б знали, наприклад, взагалі марку, то ще б краще було. Значить, у нас висота це у нас 450 та 700 це у нас наша, бачите, да, воно вже співпадає з нашою картинкою. 450 це у нас висота, 700 це ширина габаритна. Глибина нам не потрібно, нам тільки те, що ми бачимо. І просто починаємо тут зум, або нажимати Alt-Z, або таким чином масштабуватися для того, щоб. Тобто ми віддаляємося і таким чином ми підлаштовуємося під реальний масштаб цієї, якби пропорційний масштаб цієї нашої картинки. Ну все. Тепер, в принципі, оце от має один до одного масштаб. Особливо і важливо, коли ми виставили саме тут. Не просто так ми масштабуємося, а з реальними розмірами. Все. Тепер ми, скажімо так, дистанційно масштабувалися. Можемо тепер створювати, переходити до нашої будівлі. Можемо зберегтися обов'язково. І так, тепер, в принципі, цей плейн можемо використати і для нашого будинку. Ну і тепер збільшимо габарити всього цього для того, щоб налаштувати оці наші всі розміри. Таким чином. Можна так це робити, можна взяти, наприклад, той самий, або навіть точки переміщувати за допомогою там FFD, або перевести це, давайте переведемо зверху накинемо Edit полі, і тут у нас приберемо ці лінії, хоча, в принципі, давайте не будемо прибирати, F4 на клавіатурі зробимо, і перейдемо в F3 в Wireframe. І можемо оце перемістити от сюди. Бачите, що воно все співпадає, все непогано. Так, оці от лінії ми переносимо, формуємо вже вертикально, так як у нас є вони, або точки, або лінії переміщуємо таким чином. Формуємо вже наші вертикальні ці елементи. Да? Тепер давайте сформуємо оцю от одну горизонтальну лінію через Connect. Перемістимо сюди наверх. Отут. І можна взяти оці дві лінії, теж між ними зробити Connect, тільки дві сторони. І можна таким чином розширити, до речі. Так як воно все симетричне, тому воно буде нормально працювати. Є. І тепер можемо вибрати, можемо зверху один Edit полі кинути, можемо накидати. Вибираємо оці, бачите, що вони дивляться не на нашу сторону. Полігони перевернуті, давайте нажмемо Flip. Все нормально, да. Все нормально. Беремо от ці всі наші полігони, які будуть. Так, тут у нас. І давайте нажимаємо наш екструд і всередину переміщуємося. Десь у 225. Така глибина у нас буде, да? Подивимося, начебто так. 225, мінус 225 мм всередину. Формування цієї глибини. Окей. Так, все. До речі, можемо F3, а можемо зробити ще один спосіб. Physical Material. Звичайно, Physical Material. Не перемикаємося нікуди, ніяку там, я маю на увазі рендер. Використовуємо такий, як є. Тут у нас вибираємо із пресетів Thin Geometry, налаштовуємо сюди. Є. Тоді, в принципі, теж або Object Property, правою клавішою по нашому об'єкту, Object Properties. Де воно тут? Отут. І цифру нажимаємо, і тоді він буде теж прозорим. У мене зараз не потрібно, тому cancel. Так, є у нас такий момент. Ми сформували тепер оцю от нашу глибину от тих от окремих частин, які йдуть всередину, скажімо так. Да? І так, далі нам потрібно сформувати, давайте ми сформуємо габаритні висоти наших вікон.
Вибираємо грань, одну якусь, нажимаємо Ring, і у нас вибирається по ланцюжку всі наші горизонтальні для того, щоб зробити вертикально. Connect. Одну нам достатньо зараз буде і без зміщення ніякого, все по нулям. Тепер можемо її перемістити сюди вниз. Саме давайте габарити вікон. Ні, там не лиштраця і тому подібне, саме габарити. Так, є. Далі можемо сформувати це горизонтальне. Можемо тут давайте на всяк випадок. Тут можемо взяти теж Ring, вибрати. Угу. Ось цю видалити нам не потрібно. Ну, там теж, в принципі, нам не потрібно. Connect. Тут дві лінії, нехай буде. Тут можемо трохи перемістити, можемо трохи. Окей, є. Є такий момент. Далі обираємо ці лінії. Між ними можемо так, можемо всіх вибрати. Ну, давайте тут от так зробимо. Connect. Теж дві по нулям. Тут дивно, що воно так зробилося, наче воно повинно бути симетрично. Ну, значить, воно не дуже симетрично. Так, тут трохи звузимо їх. Є. Такий момент, окей, нажимаємо. Ну, тут теж саме, да? Обираємо Connect. Ну, до речі, можна не вибирати, цю можна, щоб зайвих ліній не було. Вони будуть заважати. Тим методом, який я демонструю, вони будуть заважати. Тут трохи. Я думаю, що вони якби повинні бути однакові, ці вікна. Ну, подивимося, але повинні бути, зрозуміло, що одного розміру, тому що це вимагає така класична ордерна система, і вони дійсно повинні бути однакові. Я думаю, що так і буде. Ці лінії можемо видалити. Не через Delete, а через Backspace. Ці точки, Remove теж. Так, є. Вибираємо ці тепер лінії, да, між ними. Connect. Тут можемо вимкнути всі ці по нулям. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну і формуємо ці от вікна наші. Так, я сформував наші габарити вікон на першому поверсі і на другому поверсі. Тепер давайте сформуємо наші карнизи. Доволі явно виражені. Те ж саме Ring. Так, воно не сильно працює, можемо вибрати таким чином. Так, тут у нас все по нулям обов'язково. Тут можемо додати лінії, не проблема, скільки там, 1, 2, 3. Ну, давайте 4. Отак от. Так, я 2 рази клікаю, щоб вибрати весь ланцюжок горизонтальний. Так, це габарит 1. Так, ще раз. 2 рази. Це у нас так буде. Далі. Це висота, можемо ще. Так, воно, там не дуже хочу, тому що у нас вони всі лінії ці не паралельні, тому виникає така ситуація. Вибираємо через вибір. Так, в принципі, нормально. Connect. Давайте 2 буде. Окей. Є. І також робимо тут. Так, у нас буде 1, 2. 1, 2, 3, 4. І так, я ще додав певні елементи, уточнюючи габарити верхнього карнизу.
Також давайте ми зробимо з вами оце от наш арочний в'їзд. Є багато варіантів, але один такий дуже цікавий є метод створення таких от арок без впроваджень певних там булін і тому подібне. Можна використати спосіб через FFD. Тут ми створили габарити, тут зрозуміло, я поділив просто таким же самим методом. Далі ми створимо ще один наш. Бачите, що для цього якраз я і не так, як я знаю, все одно я знаю по фотографії, що далі у нас карниз буде повторюватись, у мене немає сенсу і продовжити його тут. Я зробив тут таке своє поле для створення саме, от, наприклад, цієї от нашої арки. Да? Тому немає сенсу цим якби тут займатися, продовжувати оці наші габаритні висоти карнизів. Ще раз повторююсь, і так зрозуміло, що вони там будуть. Значить, тепер що нас цікавить? До речі, тут можемо ще сформувати Connect. Давайте дві лінії. Достатньо буде такий, воно буде однакове. Габарит у цього наших врізів. Да? Так воно буде. І далі ми зрозуміємо. Значить, повертаємося сюди. Тут давайте ми візьмемо через Cut. Так от. Піднімемо сюди. Тут можемо прив'язатися з прив'язкою 3. Обов'язково у мене завжди включено Vertex і Options Enable Snap Angle Constraints. До цієї точки прив'язуємося і до цієї. Тепер ми можемо вибрати ці лінії, Connect, і тут додати якомога більше оцих от наших сегментів. Добре. Тепер це ми можемо видалити. Наш отвір, да? Вибираємо точки. Через вибір можна вже прив'язку виключити. Вибираємо ці точки і на них зверху накидуємо цей наш, наприклад, FFD 4х4. Вибираємо наші, тобто зараз FFD 4 буде працювати, діяти тільки на ті точки, які я вибрав зараз. Вибираю я Control Points. Так, беремо, давайте опустимося на рівень Edit полі, візьмемо ці точки трохи вниз, їх отак от опустимо. Це не важливо там. Так, і тепер ще раз перейдемо на FFD 4, Control Points, вибираємо посередині і піднімаємо їх наверх. Це ми сформували якби висоту, а тепер сформуємо саму окружність таким чином. Ну все, в принципі, у нас готова наша арка. Так, що у нас ще залишається? У нас ще залишається, давайте, можемо зверху Edit полі назначити, давайте ми от ще виберемо оці от лінії і Connect, нехай буде один, без прив'язки. Ну, в принципі, все. В принципі, із основних таких об'ємів ми сформували. І у нас наостанок. Давайте ми сформуємо, я забув. Сформуємо глибину, так, обов'язково через Select. Глибину наших вікон. Так, тут ми вибрали ці частини, Extrude і всередину. 270 нехай буде. Так, і можемо, в принципі, видалити їх. Ну і тепер давайте подивимося, як це виглядає в перспективі, звичайній нашій. Давайте переключимося на клей. Ну, так воно виглядає. Тут у нас будуть двері. Вони стандартні, ми їх зробимо. Тут у нас буде вікно, не проблема, ми спустимо вниз. В принципі, все. Я думаю, якщо що, то ми можемо повернутися в будь-який момент до нашої програми, і там ми це можемо зробити. Значить, у нас є що?
у нас ми можемо нажати файл, експорт, selected нехай буде. Вибираємо 3ds Studio формат і зберігаємо туди, куди нам потрібно. І так, тепер переходимо до програми Archicad. Зараз нам потрібно завантажити модель, яку ми з вами зробили в 3D Max, завантажити її до Archicad. Таким чином, щоб вона слугувала нам якби болванкою для формування всіх основних елементів нашої будівлі. Значить, перед тим, як нам завантажити, по-перше, ми знаємо, що формат 3ds, але не у всіх може бути, наприклад, стояти завантажено це розширення. Я в описі до відео скину пряму посилання на це доповнення, з яким ви можете легко завантажити такі формати файлів, 3ds нас цікавить. Або написати в пошуковому цьому строкі, написати Goodies, Archicad 24 або ваша відповідна версія і українською. Ви нажимаєте на перше посилання, воно таким виглядає, ваша версія буде написано, або нижча версія, або ви самі прописуєте, якщо у вас там 27, 26 і тому подібне. І ви просто нажимаєте, зрозуміло, що якщо у вас Apple, то Apple, якщо Windows, то Windows. Ви нажимаєте і воно одразу завантажується. Це розширення воно безкоштовне і нормально все працює. Ви його запускаєте з права адміністратора і воно становиться як застосунок, тобто як приложення, як додатковий плагін. Це дуже класно, один із найкращих таких розширень, і те, що воно безкоштовно, це дійсно класно, тому що бачите, що тут є. Нас цікавить це 3D Studio In і так далі. Тут Accessorize є Mesh to Roof Tools, Profiles, кольора по RAL і так далі. Це дійсно дуже класний застосунок, який можемо впроваджувати наше повсякденне архікадовське життя. Ми все завантажили, закрили, відкрили заново в 3D Max, і у вас воно повинно знаходитися в взаємодействі 3D Studio, і тут є два параметри. Це два слоти. Параметр перетворення 3ds у GDL нажимаєте. Тут потрібно, щоб стояла одиниця один до одного. Окей. І тут ще один слот, це якраз те, що нам потрібно зараз, це імпортувати 3ds як об'єкт GDL. Вибирайте те, що вам потрібно. Тут ви повинні бути впевнені, що все відповідає дійсності, але дійсно воно відповідає, це в міліметрах воно пишеться. Тут зазвичай стоїть примусове згладжування, якщо ви перший раз робите, треба віджати галку, воно не потрібно зараз. Нажимаєте ОК, воно там деякий час завантажується і зберігається у бібліотечний формат Archicad. Нажимаєте ОК, переходите до бібліотеки, точніше до об'єкту, вибираєте слой, який, наприклад, вам потрібен, можна слой Archicad, і клікаєте по центру сцени. От у нас завантажилось. Обов'язково це ми робимо в вікні, точніше, якогось поверху, тобто воно не працює на розрізі, на перспективі, тому подібне, тільки на рівні цього нашого поверхів. Да? І, наприклад, вийдемо ми в перспективу, і так воно виглядає наша ця структура. Давайте ми її пофарбуємо в інший колір, наприклад, тут у мене є штукатурка, окей, є, і давайте ми включимо показ контурів, окей, щоб ми бачили контури. Да, контури не дуже класно, деякі тут є багато, такі, знаєте, як Subdivide, тобто додаткові полігони, не чотирикутні, а створення таких трикутних полігонів. Це не страшно. Це не страшно, ми за допомогою паралельно з фотографії можемо все це зробити. Потім вибираємо цей об'єкт і переобразовуємо його, вибране в морф. Трансформуємо його в об'єкт морф. Обов'язково для того, щоб у нас з'явилися отакі точки на перетинах цих ліній. Ми будемо до них прив'язуватися. Це буде краще так працювати буде. Все, у нас, в принципі, готово. Перший етап, другий етап. Ми створюємо якийсь розріз, або фасад розріз, я завжди користуюся розрізом. Переходимо на цей розріз,
Дивимося, що у нас воно є. Масштаб, в принципі, нормальний, тобто все є начебто добре. Тепер нам потрібно влаштувати всі ці поверхи. Рівень поверхів, який у нас є, повинен бути. Значить, це перший момент, що ми зробимо. Значить, давайте почнемо з першого. Значить, якщо ми подивимося сюди, я думаю, що зрозуміло, що перший поверх, нульова відмітка першого поверху буде от на рівні цього поясу, да, який відділяє цокольний стіну, цокольний поверх, скажімо так, да, від першого поверху. Да, тут у нас вхід є у нас вхід, він, зрозуміло, не з нуля. Це така класична побудова таких будинків, особливо того періоду, першої половини в Одесі, перша половина 19 століття, 20-30 роки, ну і, в принципі, і подалі. Те, що ми заходимо в будівлю на рівень, там, наприклад, мінус 600, мінус 700, 800, ну, скільки там сходинки, да, висота там не завжди була 150, там трохи нижче. Значить, ми піднімаємося в такі внутрішні парадні, скажімо так, да, а потім ми вже заходимо на рівень, нульовий рівень вже підлоги першого поверху. Тому ми опустимося на оцей от рівень, там, де у нас такий карниз, значить, він у нас знаходиться отут. Ми цей морф ми опускаємо от на нульовий рівень. Все. Він у нас є, давайте ще раз. Так, далі у нас нам потрібно сформувати якраз ці наші рівні. Да? Значить, я думаю, що у нас тут буде. Стеля у нас, підлога стеля другого поверху буде в районі цього карнизу. Ну, це логічно. Це логічно. Тому давайте одразу лінію зробимо. Значить, це у нас карниз, от он. Давайте верхня його частина. Це буде підлога другого поверху. Далі, тут зрозуміло, стеля у нас буде верх оцього карнизу. Тут воно у нас знаходиться. І далі у нас горище, десь на такому от його рівень. Він, звісно, там вище, тому що там скатна покрівля, але припустимо, що так, поки що буде. Ну і тепер давайте поставимо розміри. Давайте поставимо з вами розміри. Раз, два, три, 4, 5. Так, шрифт давайте 2,5, щоб бачили краще. Так, отакі у нас розміри, висота наших поверхів. Першого, другого, горища і от нижнього рівня. Тепер переходимо клацаємо на поверх, параметри. І тут ми виставляємо якраз параметри, так, давайте, щоб ми бачили. Параметри цих поверхів. Значить, нижній буде у нас 1632, поки що пишемо, як воно є. 4, 6, 18. Далі 45, 75. І горище 1350. Те, що там буде вище, це не страшно. Ми можемо потім збільшити. Все. Тепер поверхи, як потрібно, є у нас. Висота поверхів. Так. Далі нам потрібно, значить, які далі наші методи. Формування, зрозуміло, стін і наших карнизів. У нас, в принципі, їх багато, і вони складають основну, скажімо так, композицію нашого фасаду. Які у нас вони є? У нас, давайте ці розміри ми видалимо, і лінії ці теж. Все зрозуміло. Так, значить, давайте теж візьмемо ще раз розміри, і давайте ми, так, тут у нас буде, нехай 2 мм. Чи перший верхній карниз, от його габарити. І давайте, щоб було червоним кольором. Так, далі у нас карниз тут. Далі у нас оцей от нижній. От він. Прив'язуємося сюди. Далі у нас карниз, який. От він. Так, це от тут він. Якраз. Далі оцей. Нижній оцей. Який відділяє цоколь. Так. Є таке діло.
Ну, в принципі, все. Значить, раз, два, великий, 3, 4, 5, 6. Є. Далі оце поміряємо. Потім вікна. Вікна у нас трохи утворилися, тобто ми їх зробили ну, такими, скажімо так, вони різні, але, як я вам говорив, вони, звісно, однакові. Хоча от, да, вони однакові, тому ми, зрозуміло, будемо робити однотипні. Похибка полягала в тому, що ми, зрозуміло, могли помилитися в там, де у нас перспективне було скорочення. Тому зрозуміло, що виникли певні проблеми. Але вони зрозуміло, що всі однакові. Значить, є у нас такий момент, тут можемо, ну це не обов'язково міряти і так далі. Значить, це ми з'ясували, які у нас будуть розміри габаритні карнизів, щоб ми ну, знали, да? Я маю на увазі, а який рисунок ми там, це вже буде далі, будемо формувати. Значить, після цього давайте ми сформуємо якраз габарити стін, їх зробимо на основі от якогось там поверху, да? Спершу почнемо з урахуванням оцих от елементів, скажімо так, тіснення, да? Горизонтальний такий штроп нашого і першого, і другого фасаду. Ну, по-перше, в принципі, тут доволі буде нескладно, тому що ми зробимо, по-перше, який там розмір буде. Ну, бачите, воно дійсно не співпадає. Ну, нічого страшного. Тобто, давайте візьмемо, от у нас буде 1944, нехай такий буде. Тобто, за основу візьмемо оцей. І його там розділимо на ось стільки частин, скільки тут є. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Тобто їх 7, всередині їх 1, 2, 3, 4, 5. Тобто всередині їх 5. І дізнаємось от висоту такого моменту. Далі висоту цих, не висоту, а інтервал між цими штробами. Це ми зробимо на першому поверсі, на другому те ж саме, тут тільки додається ще зверху одна така штроба. І все. Це ми зробимо за допомогою, я думаю, що, в принципі, багатослойної конструкції. Через менеджер профілей. І застосуємо їх до стін. Це буде, в принципі, доволі логічно, вона ж працювати буде як нормально. А тут це буде окрема історія, ми це окремо зробимо. Тут буде свій рисунок, тому тут ми не зробимо це за допомогою, зрозуміло, нашого профілю. Тут інша історія буде. Після цього далі ми якраз порахуємо ці всі розміри і почнемо промальовувати переріз наших карнизів.
І так, ви бачили всі елементи, що я робив. От ми з вами зробили цю фасадну частину будівлі. Було цікаво доволі. Тому дивіться, повторюйте. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.
Дякую, на всім добре.